Ремонтують міст через річку Сула, роботи виконують у відкритій акваторії. Поблизу села Липове Кременчуцького району на автодорозі Н-08 Бориспіль-Маріуполь проводять монтаж металевого фермового прогону. У процесі готують поверхні контактних елементів ферми та з'єднання металоконструкцій за допомогою високоміцних болтів. Останні попередньо проходять етап підготовки, поділились у службі автомобільних доріг. Вони промиваються в спеціальному розчині, потім висушуються та потім змащуються окремим розчином. Далі болти вже безпосередньо натягуються на майбутній фермі. Так само відбувається в декілька етапів. Перший етап – це за допомогою гайковертів. Другий етап – остаточне натягування за допомогою динамометричного ключа. Після цього вже виконується герматизація з'єднань. Ремонт мосту через річку планують завершити до кінця вересня 2021 року.